У день народження Кобзаря в Ужгороді вірші Шевченка лунали на весь центр міста. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підіма. Поетичні читання, відкритий марафон зібрав чимало ужгородців. Хтось насолоджувався читанням віршів у натовпі. Сьогодні особливо. Та ну що? То дуже добре, що діти читають. Хоча б, щоб згадати те, що було, а сьогодні наголосити, що ми все ж таки маємо пам'ятати всіх наших предків, які підняті питання у Шевченка. Не завидують. Бо Шевченка читати так рядок, без крапки, без копи, не можна там глибина. А хтось наважувався вийти на імпровізовану сцену, брав мікрофона в руки і декламував. Жива! Душа поетова святая! Жива! В святих своїх речах! І ми, читає, оживаєм! І чуєм Бога в небесах! Пані Ірина – переселенка з Харкова. Жінка розповідає, знає чи не кожен вірш поета. Як тільки дізналася, що в Ужгороді проходитиме марафон декламування віршів Кобзаря, прийшла сюди – на площу Театральну чи не перша. За освітою я філолог, викладач української мови та літератури, а то мені це близько. І коли я ще була ученицею, я їздила на конкурс читців Тараса Шевченка. Я вважаю, що це дуже потрібно, щоб підтримати бойовий дух, тому що зараз приїхало на Закарпаття і взагалі на Західну Україну багато переселенців, люди розгублені. І от наскільки пророче звучать слова Шевченка. Гості заходу кажуть, Тарас Шевченко писав патріотичні вірші. Всі вони актуальні і сьогодні. У віршах Шевченко описана гордість, воля українського народу. І все-таки Шевченко був пророком, тому зараз його вірші дуже актуальні в наші часи. Дійсно, на даний момент вірші є актуальними. І інколи таке враження, що він зараз тут і серед нас. Ужгородці називають митця пророком і кажуть, буде саме так, як пишеться у його віршах. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде люди на землі.